9 в Україні. Підсумки інформаційного ранку п'ятниці. Далі у студії Тетяна Почітаєва. Минула доба в зоні АТО була відносно спокійною. Через негоду противник значно зменшив кількість обстрілів. Загалом два випадки порушення режиму тиші. На Світлодарській дозі противник випустив десяток мінометних мін, а біля Пісків на Донеччині бойовики били з БМП та гранатометів. Поранених чи загиблих серед українських військових немає. Що дві години бійцям доводиться лопатити сніг. На Донбасі вхурделило так, що бойові дії вщухли навіть на Світлодарській дозі. За таких погодних умов на фронті панує поки затишя. Наші бійці кажуть, штормовий вітер не дає можливості бойовикам прицільно стріляти. І це плюс. Але є ще і мінус. За умов обмеженої видимості ворожі диверсанти підкрадаються до наших позицій дуже близько. Роблять простріли обов'язково, підповзають, стараються на ті місця, де хтось зазівався, щоб вбити. Бійці пильно вглядаються у свою оптику і кажуть, не дарма. Днями засікли ворожого коригувальника і взяли в полон. З двома собаками п'яний, бінокль хороший, там тисячу баксів, по-моєму, або півтори тисячі баксів стоїть бінокль. І він признався, що коректировщик. Військові кажуть, він зізнався, що приїхав з Росії. З його допомогою окупанти поливали вогнем позиції сил АТО. Напередодні російські найманці били з усіх калібрів і дуже щільно. За три дні около 300-400 прильотів було. Непосередньо і по нам, і помимо всього стараються нанести вред і напугати місцевих жителів. Туди і приходить. Селище Луганське. Пенсіонерка Катерина Федосівна каже, снаряди розривалися поруч з її хатою. Обстріл почався о 7-й вечора. Жінка з онукою та правнучкою, як зараз, дивилися телевізор. Аж раптом вікно прошив осколок. Дивом нікого не зачепив. Я її схватила, а то ми за двірки так стали ми і стояли, поки перебухкали. А тоді я вже той конь побігла, і то посідала. Осколки посікли ворота і дах будинку. Там уже всі дірочки, от дірочка на дірочки. Дощ як піде, то буде тикти все в хату. Жителі Луганського побоюються нових обстрілів бойовиків по їхньому селищу, як вщухне негода. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Донеччини новини телеканал «Інтер». Українські військові доставили хліб місцевим жителям населених пунктів Травневе та Гладосове, а також оглянули місцеву дорогу, яка з'єднує Самогір'я з Травневим. Найближчим часом роботи з відновлення дороги завершать, аби місцеві жителі за будь-якої погоди змогли дістатися об'єктів соціальної інфраструктури, кажуть в штабі АТО. Спостерігачі ОБСЄ на окупованій території Донеччини помітили фургон із написом «Груз-200». Про це йдеться у звіті організації, яку публікувала напередодні. Там сказано, що біля Амвросіївки, що за 56 кілометрів від Донецька, спостерігачі бачили білий фургон, на лобовому склі якого був знак із написом «Груз-200». Фургон рухався на південний схід автошляхом, який з'єднує Донецьк з Успенкою неподалік кордону з Росією. Держдепша схвалив продаж Україні протитанкових ракетних комплексів «Джевелін» на 47 мільйонів доларів. Агентство зі співпраці в галузі оборонної безпеки заявило, що уряд України хоче купити 210 ракет і 37 пускових установок. Тепер Україна та США зможуть укласти контракт продажу зброї, але за цю угоду ще має проголосувати Конгрес. Рішення про постачання Україні летальної зброї «Білий дім» погодив у грудні. Тоді йшлося і про план адміністрації Трампа дозволити продаж комплексів «Джевелін». Найближчими днями зима вдарить по Україні з новою силою, запевняють синоптики, бо наближаються одразу два циклони. А поки що країна розрібає замети після вчорашньої снігової навали. Заметіль накрила більшість регіонів країни. Залишається обмежений в'їзд великогабаритних транспортних засобів до 4 міст – Києва, Кропивницького, Миколаєва та Херсона. Як борються з негодою, розкаже Даніл Снісар. Десятки ДТП, таксі за потрійним тарифом та кілометрові затори. Напередодні Київ захурделило. Снігу менш ніж за добу насипало аж до 30 сантиметрів. Хоча на вулицях Києва і працювали понад 600 одиниць спецтехніки, від суцільного місива на дорогах це не врятувало. Автівки буксували на рівному місці. Не посипана дорога, та й нічого не зробиш. Условия такі. Ну, стараються. Видно, що стараються. Ну. Дорожки ж, бачите, не почищені. Я вважаю, що це справа комунальників, тому що це їхня обов'язаність.
Те, що проблема з прибиранням снігу в столиці справді є, визнала і місцева влада. Допомогти в боротьбі з негодою просили навіть Міноборони. Ускладнили ситуацію й самі автовласники. Я ще раз звернувся до автоводіїв робити все для того, щоб не виїжджати в місто, користуватись громадським транспортом, не заважати комунальної техніки прибирати вулиці, тому що техніка не може прибирати вулиці, коли вулиці забиті автівками. Сьогодні і завтра заняття в школах і дитсадках скасували, втім про всяк випадок в останніх організували чергові групи. На в'їздах до міста продовжують працювати мобільні пункти обігріву. Сніжило напередодні у Харкові. Люди просто виштовхували тролейбуси із заметів. Метрополітен пустив додаткові потяги. По області розгорнули майже 400 пунктів обігріву. У Кропивницькому за добу випала практично місячна норма снігу. Відрізаними від світу залишилися віддалені райони. Замело дороги і в області, через це скасували всі міжміські рейси. Людям рекомендуємо утриматися від далеких поїздок, бути обережними при пересуванні по пішохідним тротуарним доріжкам міста та до 2 березня по можливості не виходити з своїх домівок на велику відстань. На Черкащині поривчастий вітер обірвав лінії електропередач. 20 сіл лишились без світла. Перевізники скасували 66 рейсів у віддалені райони. Медики у місті перейшли на посилений режим роботи. За добу до лікарні доправили з півсотні осіб з різними травмами. Наталію Олексіївну швидка привезла з потрійним переломом ноги. Ні посипки, там нічого не було. Ну, вже коли сиділи, скору ждали, то ще там 3 чоловіка поскользнулись, поки що не падали, ну. Тим часом синоптики прогнозами не тішать. Сніжитиме в Україні ще кілька днів, тож з весною доведеться зачекати. Вище нуля стовпчики термометрів піднімуться вже після 8 березня. Даніл Снісер, новини, телеканал Інтер. Складні погодні умови вплинули і на доставку кореспонденції та вантажів. Головні поштові перевізники країни попереджають про можливі затримання відправлень. На сайтах компанії постійно оновлюють списки областей, де українці свої посилки отримують пізніше. Як і Україна, Європа вже кілька днів у сніговому полоні. Негода вирує в Німеччині, Франції, Швейцарії, Великій Британії та країнах Балтії. Загинули вже 50 людей. Небувалі холоди дісталися і теплих країв. Засніжило в Іспанії, Італії, Туреччині. Коли нарешті люта зима таки поступиться місцем весні? Про це далі. Затори на дорогах, паралізоване авіасполучення та залізниця, зачинені школи та держустанови. Негода вирує на європейському континенті вже кілька днів поспіль. Зима ніяк не поступиться весні і лютує ще з більшою силою. Найгірша ситуація у Великій Британії. Там оголосили найвищий червоний рівень небезпеки. Радіють снігу хіба що діти, які залюбки пересіли з дошкільних парт на санчата. А ще домашні тварини і лижники. Сусідня Франція теж у полоні негоди. Туристи, які приїхали помилуватися романтичним Парижем, фотографують і фільмують на згадку засніжене місто. Тут так холодно, просто немає слів. Я з теплої країни, і для мене це неймовірний холод. Добре, хоч вітру немає. Змінити плани туристів змусила погода і у Швейцарії. У Женеві скасували всі авіарейси. Техніка на литовищі працює майже добу, проте снігопади не вщухають і досі. Та ще й за рекордно низької температури. Подекуди стовпчики термометрів показують мінус 40. Холодний циклон захопив і теплі краї, засніжило Туреччину. Білою ковдрою вкрило центр Стамбула. Люди фотографуються на згадку на фоні засніженого міста і робочих фонтанів. За прогнозами синоптиків, негода змилується хіба що сьогодні надвечір. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. В Україні заборонили болгарську вакцину БЦЖ. Таке рішення Держслужба з лікарських засобів ухвалила після смерті дитини. Немовляті, яке народилося на Сумщині, було лише 3 дні. Йому зробили щеплення, і за кілька годин дитина померла. Поки що з'ясовують всі обставини трагедії. Картину смертельної ДТП в Харкові напередодні відтворювали в суді. Я нагадаю, 18 жовтня «Лексус», за кермом якого була 20-річна Олена Зайцева, зіткнувся на перехресті з «Фольксвагеном» і вилетів на тротуар, де стояли пішоходи. Загинуло 6 людей. Зайцева, а також другий водій Геннадій Дронов, тепер на лаві підсудних. Що розповіли про аварію постраждалі, чули мої колеги.
Постраждала у ДТП Анна Комар бере участь у процесі через відеозв'язок. У зв'язку з травмою ноги вона не може приїхати до Харкова. Досі лікується. Я отримала другу групу інвалідів. Я перебуваю на обліку у травматолога. На милицях приїхала до суду і киянка Оксана Нестеренко. Розповідає, тоді була у Харкові у справах, а ввечері перед від'їздом зайшла з подругою випити чаю. Стояли біля пішохідного переходу. Після того, як сталася аварія, мене занесло під припарковану поруч машину. 4 місяці мені складно знаходитися в такій ситуації, що я від когось мушу залежати. Як фізично, так і фінансово. Уперше розповідає про події Жанна Власенко. Тоді вона була вагітна. 3 тижні після аварії провела в медикаментозній комі. Пам'ятає лише звук Лексуса, який летів прямо на неї. Мені по фотографіях показували, в якій квартирі я живу, де я живу. Цього я взагалі не пам'ятала, я не знала, що було. Я навіть не знала, в якій країні я. На даний момент ми не знаємо, що з нашою дитиною буде, як буде. Тому що ні один лікар не може сказати, що все буде чудово. У Людмили Фабріс в аварії загинула донька й онука. Коли Людмила Васильівна того дня зателефонувала дочці, слухавку вже взяв слідчий. Ліц не було, все ізуродоване. І коли я бачу от відео, на якому лежать мої 2 дівчинки на асфальті, я взагалі це не можу. Ви розумієте, ця картина стоїть переді мною все время. Свідчення потерпілих обвинувачена Олена Зайцева слухала з кам'яним обличчям. Її адвокат наголосила, що 5 людей отримали по 50 тисяч гривень допомоги. А це пом'якшувальні обставини. Всі потерпівши це підтвердили, що попитки оказати допомогу сім'я Зайцевої Альони починаючи з октября місяця, дійсно завершали ті попитки. Опитування свідків продовжать на наступному засіданні 6 березня. Олені Зайцевій та Геннадію Дронову загрожує по 10 років в'язниці. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. Ну, а зброя Росії порушує міжнародний договір про непоширення крилатих ракет малої і середньої дальності. Таке заявила представник Державного департаменту США Гізер Нойерт. Це відповідь на виступ Путіна, в якому він погрожував світу ракетами з надпотужною ядерною установкою, невразливими для системи протиракетної оборони, підводними безпілотником і навіть лазерами. США відповіли, що до нових викликів з боку Кремля готові і знають, що Москва розробляє нові види зброї вже понад 10 років, порушуючи свої міжнародні зобов'язання. Сумно спостерігати за відеоанімацією, яка зображає ядерний напад на Сполучені Штати. Ми, безумовно, не отримали задоволення від цього. Ми не вважаємо це поведінкою відповідального гравця на міжнародній арені. Євросоюз запровадив санкції проти Польщі через скандальну судову реформу. Відповідну резолюцію більшістю голосів підтримала депутати Європарламенту напередодні. Тепер Варшаву можуть позбавити права голосу в Раді Євросоюзу. На думку Брюсселя, польська судова реформа руйнує принцип розподілу гілок влади. Зокрема, суди можуть опинитися під контролем владної верхівки. Втім, Варшава не дослухалася до критики, навіть більше просила ЄС не втручатися у внутрішні справи країни. Я нагадаю, напередодні в Польщі набув чинності ще один суперечливий закон про Інститут національної пам'яті. В ньому визвольну боротьбу ООН-УПА прирівняла до злочинів нацистів, а згадування про службу поляків в таборах смерті карається тюрмою. Проти цього закону різко висловилися Україна, США та Ізраїль. Колишній голова Каталонії Карлес Пучдемон відмовився очолити регіон. Про це він сказав у відеозверненні з Брюсселя, куди втік після референдуму про незалежність Каталонії. Замість себе Пучдемон просить парламент регіону підтримати кандидатуру іншого сепаратиста Жорді Санчеса, який зараз у в'язниці. Я нагадаю, за відокремлення Каталонії 3 жовтня проголосували понад 90% місцевих виборців. Суд Іспанії визнав референдум недійсним. Копенгаген майорить різнокольоровими вогнями. Митці данської столиці вирішили в холодні та темні вечори подарувати жителям настрій та гарні емоції і прикрасили сірі будівлі світловими картинками. Який це має вигляд, дивіться самі.
З висоти пташиного польоту все виглядає неначе у фантастичному кіно. Різнокольорові промені, миготливий портал і чудернацькі веселкові дороги. Уся ця краса – справа рук місцевих художників, митців і дизайнерів. Ідея такого незвичного проєкту полягає в тому, щоб за допомогою світла передавати певні сигнали, викликаючи в людей цікаві емоції. Ми навіть вимикали світло в певних будинках і передавали сигнал «СОС». Хтось лякається, а хтось сприймає з гумором. А цей величезний світловий промінь завдовжки з кілометр, що ніби тягнеться з небес і розрізає пітьму, штучне сонце від місцевого митця Медіса Сигала. У період затяжної зими нас рідко радує сонце, тому я вирішив зробити шматочок чогось яскравого і подарувати тепло Копенгагену. Ідею митців раду підтримала місцева влада і навіть запропонувала підсвітити держустанови та мерію. Світло – важлива умова для життя, адже немає світла – немає життя. Нам вдалося запалити місто в ці темні та холодні вечори. Зовні найяскравіше виглядає засвітлений різнокольоровими інсталяціями парк Тіволі, а от усередині дивує різними театральними дійствами і грою світла мистецький центр у стінах церкви Святого Миколая. Хай би як нарізало це вухо, але в найдавнішій святині тут не цураються організовувати різні проекти сучасного мистецтва. Копенгаген сяє кольорами, це справжнє лайт-шоу. Головне, що все дуже яскраве і тішить око. Люди дуже вдячні митцям за таку красу. Дивовижна світлова казка завершиться вже сьогодні опівночі. Зникне яскрава підсвітка, і місто знову порине в холодний полон затяжної зимової погоди на початку весни. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Буддисти відзначають свято Макхабуча – очищення розуму. Воно припадає на повний місяць. Цього дня тайландці вшановують пам'ять тих, кого Будда посвятив монахи. Буддисти зі свічками в руках тричі обходять вівтар за годинниковою стрілкою. Головна мета свята – не спокутування гріхів, а просвітлення. В Іспанії набуває популярності новий мобільний додаток. В ньому кожен охочий може відчути себе справжнім мисливцем на привидів. Гра схожа на вже відомих покемонів, яких потрібно ловити в різних місцях. Уявні примари бігають вулицями Барселони, і головна мета – знешкодити їх за допомогою спеціальних пристроїв. Невдовзі розробники обіцяють розширити карту присутності привидів по всій Іспанії та інших країнах світу. Черговий випуск з моїм колегою Олексієм Фадієвим о 12:00. Легкої вам п'ятниці, лише приємних моментів. Любіть одне одного.